Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, як ми вже говорили про це, встановив таїнство примирення і покути, таїнство сповіді. В цьому таїнстві Він сам діє. Саме тому це таїнство пробачає гріхи, також дає Божий мир, дає силу, щоб перемагати спокуси, трудності, виводить добро з нашого зла, а також є місцем правди, Божої правди про нас. Саме тому бачимо, який це величезний Божий дар. Сам Бог приходить в цьому таїнстві, щоб нас підносити до себе, пробачати, лікувати, освячувати. Це все діється в церкві і через церкву. Церква – це немов друге втілення Христа. Це таїнство уділяє церква священиками, а також пояснює, як добре прийняти це таїнство. На цю тему є досить багато документів, для нас може особливо важливим є документ Собору Тридентського, такий декрет де Sacramento Penitentiae, а також адхортація Яна Павла II про примирення і покуту. Reconciliatio et penitentia. І згідно науки церкви, головний елемент, щоб добре прийняти це таїнство, це жал, сокрушення серця. Святий Ян Віаней говорить, що в цьому таїнстві найважливіше є саме те, покаяння, жал і розрішення. Знаємо, що є також потрібні інші умови, але вони всі скеровані на жал. No bo pierwsza umowa, jak uznajemy, jest pod совіści. Czemu jego robimy? No, щоб wyklikać żal, щоб ja pobaczył, co ja zrobił. I spod совіści jest dla żalu. Polega w tym, że ja staraję się przed Bogiem pobaczyć, jaki ja jest. Warto traktować ispit совіści jak jeszcze jedną modlitwę. Proszę Boga, żeby dał mi poznać prawdę pro mnie, Jego prawdę pro mnie. Ви дивитеся Кредо. Святий Августин радить, що першим пунктом іспиту совісті було те, що він називає confessio laudis, тобто визнання слави. Полягає це в тому, щоб я побачив добро, яке Бог дав мені в останньому часі, яким чином до мене приходив, як діяв, що мені давав. Згідно Августина, таким чином я бачу реальну дію Бога в моєму житті. І глибше вхожу в Його світло. Саме тому краще бачу себе. Confessio laudis, визнання слави. А другий пункт
то конфесіо пекаті, визнання гріхів. Ну, треба побачити зло, яке я скоїв перед Богом. І тут треба розрізнити гріхи смертельні від повсякденних. Гріх смертельний вбиває Боже життя, відкидає Бога. Щоб був гріх смертельний, мусить бути свідомий, добровільний вибір зла великого. Тільки тоді є гріх смертельний. Коли хтось вибирає велике зло, цілковито добровільно і цілковито свідомо знає, що робить. Якщо немає повної свідомості, або повної волі, або зло не є велике, маємо гріх повсякденний, який не биває життя Божого, але ослаблює. Саме тому, коли робимо рахунок сумління, шукаємо гріхів смертельних, скільки їх було, які обставини, а також види гріхів повсякденних.